Вдарив дві автівки та на власні пробив колеса. Саме так завершились перегони смілянського водія дорогами міста. 8 серпня приблизно о 18 годині. Відео з'явилось у Фейсбуці. Частину крутих маневрів лихача зафіксували власники кросовера «Мазда», який він пошкодив першим. Не зупинився після зіткнення, тож вони почали його наздоганяти. Видно, з якою швидкістю водій мікроавтобусу «Кія» входить у повороти та тікає від переслідування. Пасажири протараненої автівки паралельно викликали поліцію. Вони не місцеві, тож їм важко було пояснити, куди рухається порушник. Та тут, влітаючи в черговий поворот, бус таранить ще одну легкову автівку. Далі його починають наздоганяти водії вже двох пошкоджених машин. Зупинив горе-кермувальника лише глухий кут на дорозі. Він почав тікати пішки, та його наздогнали. Швидко приїхала і патрульна поліція. Далі вже знаємо історію зі слів водія «Фольксвагена», другої пошкодженої автівки, та його пасажирки. Ми виїжджали з вулиці Тятівської на Побєдну. Я не знаю, куди він взявся, він на двох колесах почав поворот заходити. Тобто, як в голівудських фільмах це було, так? Так. Куча пилі, і він, виходить, об бордюру б'ється, і от бордюру відлітає мені якраз в заднє крило з бампером. І потім пішов через бордюр, прилетів, та людям, я не знаю, він в двір не залетів, але він викрутив і пішов далі. Туди до цього. А дівчинка слідом летіли, вони на Київ їхали, я так зрозумів. І вона слідом останавлюється і кричить «поїхали», бо каже, він нас теж зацепив. Тобто ви зрозуміли, що це вже якесь колективне ДТП, так? Так. Да. Наскільки постраждала ваша автівка? Ну, заднє крило і задній бампер. Получилось, що повезло, що я трохи далі протягнув. Якщо б я не протягнув, то я якраз був посередині, вгатив би. То було б ще хуже. І що далі було? Ви поїхали за ним потім і поліцію викликали, і в лікарню поїхали? Я не визивав, визивала дівчинка, що їхала на автомобілі. Приїжджає його, виходить, її чоловік, його витягує з кущів вже, з-під моста. Він, що тікати почав. Його туди витягують, а він кричить, я в машині не був, я спав, каже, на задньому сидінні. Ззаді, за рулем, який когось він називав по імені, сидів той. Його возле буса став він, виставили поліцію, поліція приїхала, і він почав десь комусь сказати, що, типу, якщо що, то ти мене прикриєш, бо я був, типу, цей, п'яний. Він, а той каже, що я тебе ніяк не прикрию, тому що мене в городі нема, я через 3 дні буду. Він каже, то прикрий мене якось. Він почав відказуватися від прохождення на драгер і кричать, що я в Черкаси поїду, а потім і в Черкаси не поїду. Продуйте, будь ласка, тут, а потім продуйте в лікарню. Я ж не проти, повеземо вас. Черкаси обласний найколіший диспансер. Я не хочу бути тут, я хочу бути. А чому ви тут відмовляєтесь тут? Ну просто мені хлопотно. Я хочу бути. Ми одне з нас, Михайло. Ви чули, да? У вашій присутності людина відмовляється. Тут проходить освідування на факт вживання алкогольних напоїв. Я їхав з боку, що ви в лікарню хочете вести? Ви сказали, самі хочете в лікарню. В лікарню, так. Питання не так вийде в лікарню. Без питання. Це ваше право відмовити вам. В лікарню питання. Все оформили. Визвав скору, що спина больна після ДТП, бо я упав із крісла. Це він вже з кимось назвався, йому сказав так зробити. Його скора забрала, туди ж ми всі поїхали, в лікарню Сімашка. В лікарні Сімашка його відправили на снімок. Снімок зробили, справка є у поліції, фотографії цієї справки, все. Що доктор написав, що не після ДТП. У нього є болі спині, але не після ДТП. І що він є ознаки сп'яніння. Тобто це довго, тривалий час відбувалось цей огляд його і проходження всіх лікарів? ДТП було в початку 6-ї. Вечора, так? Так. Ми з больниці виїхали у початку 11-го, десь пів 11-го. Потім працівники поліції вже кажуть, ми ж не будемо лише гуляти постійно, ждати його, поки він протрезвіє. На відео вони подивились на боді-камері, що є, що він, як він відказується від прохождення медкомісії. Він в больниці ще раз повторив, що я не буду їхати на Черкаси, на прохождення. І вони оформили йому відказ від прохождення драгера і продувку, і медкомісії. Вікторія, що була пасажиркою другої вдареної автівки, твердить, за декілька секунд натерпілась жаху. Радіє, що дивом всі залишились живі. Свідком цих перегонів ми стали з моменту, коли виїжджали з водієм на Загреблянську дамбу з повороту. Коли ми були на повороті вулиці Тясмінська, цю машину на дуже великій машину з п'яним водієм на дуже великій швидкості заносило в поворот.
машина йшла на нас, але водій увернувся, і машина з п'яним водієм зацепила зі сторони водія. І пролетіла на наступну машину, там ззаді їхав ще мій сусід. Ну і на відео, в принципі, я там загружала на своїй сторінці, видно, що в бордюр залетів водій п'яний. Ну і надалі він поїхав туди до Нижнього парку, і там вже у нього лопнули колеса, і за цього він зупинився. Виходить, ви теж розвернулися і поїхали за цією автівкою, так? Так, водій поїхав за цією автівкою шукати, де п'яний водій. Угу. Скрився з місця події і розвернувся і поїхав так за ним. Угу. А ви були пасажиркою, так? Я сиділа спереду біля водія. А ще хтось так, був в цій автівці? В цій автівці був мій син, моя дитина і його друг. Двоє дітей були на задніх сидіннях. Ну, пасажири не постраждали, тільки автівка. Пасажири, на щастя, не постраждали. Так, постраждала тільки автівка, але це завдячуючи тільки майстерності водію, тому що машина з п'яним водієм просто летіла на нас із шаленою швидкістю, і там не просто була швидкість, а його носило по всій дорозі. А що ви побачили далі, вже коли наздогнали автівку і він вибіг з неї, чи що там вже було? Надалі він вибіг з автівки, так, і він тікав. Але ж поки що нас на той момент не було, за ним їхала машина з водійкою, які прямували з Києва. Тобто вони не місцеві були? Теж він пошкодив їх машину, так, я зрозуміла? Так, вони не були, вони їхали ще, ну, десь зі слів водійки авто з Києва. Я так зрозуміла, що десь це все почалося біля кафе «Затишку». Вони потім приїжджали район Машбут. Там, за словами водійки авто з Києва, просто чудом увернувся пішоход на пішохідному переході. П'яний водій його чуть не збив. І, в принципі, там на відео, які засняла водійка з Києва, видно, що водій п'яний просто гуляв по всій дорозі. Його носило на зустрічний шлях, і ну, машина не те, що зі скоростю рухалася, вона просто рухалася по всій дорозі. Добре, а що було в лікарні? Я бачу з ваших дописів у Фейсбуці, що ви були вже і на етапі там, де оглядали його лікарі. Як вів себе далі цей водій? Ви кажете, п'яний, чи дійсно це підтвердило, що він був у стані алкогольного сп'яніння? Цей водій п'яний затягував дуже час. Він викликав собі швидку допомогу. Він почав спочатку говорити, що у нього сильно болить спина. Його оглянули в швидкій. Він відмовився від того, щоб його везли в лікарню, але потім почав настоювати на тому, щоб його повезли в лікарню. Ми поїхали з ним на Сімашко, зробили йому рентген. На рентгені, ну, в принципі, нічого там не показало, але під питанням тоді видали довідку, що, можливо, у нього забій м'яких тканин, ну, під час ДТП, під час того, як він рухався з такою швидкістю. Потім він почав говорити, що у нього, мабуть, високий тиск, при тому, що він коментував, що 20 років він вже той тиск не міряв, ніколи не контролював. Ну, а тут в присутності багатьох людей, постраждалих і поліції, він вирішив перевірити усе, що у нього там припустимо болить чи припустимо його турбує. Тиск був трішки підвищений, але це ж зрозуміло,
тому що він був дуже п'яний, об'єктивно він... Ну це ви бачили з візуальних ознак, що він п'яний, чи підтвердили все ж і аналізи, там, чи лікарі це засвідчили? Ми, як свідки, поліція зіставила протоколи з нашими підписами, ми бачили це, звичайно, і візуально, тут нічим не спутаєш, і я загружала відео на своїй сторінці, там можна все переглянути, там дуже добре видно, що водій п'яний. І засвідчили лікарі лікарні, що клінічно він був в стані алкогольного сп'яніння. В результаті правоохоронці склали 6 протоколів на Гора кермувальника. Далі на нього чекає суд. Всі учасники колективного ДТП запевняють, будуть присутні на всіх судових засіданнях. А головне, твердять, це буде наука всім, хто захоче сісти п'яним за кермо.